новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. На варті правопорядку нові патрульні поліцейські Закарпаття склали присягу. Діяти на випередження. Краян закликають робити щеплення від дифтерії. Місто Листоноші. Перечин може залишитися без поштового зв'язку. Санкції за несплату. Мукачівський водоканал відключає злісних боржників. Зберегти для нащадків. У Гукливому відреставрують найдревнішу церкву Воловеччини. Сім новобранців поліцейських присягнули на вірність державі. Як зазначає керівник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин, це перший набір нинішнього року. Загалом поповнюють лави правоохоронців щомісяця. Серед претендентів відбирають найкращих. На сьогоднішній день проходять етапи відбору близько 30 осіб. Це хтось проходить тестовий відбір на загальні навички і психологічні. Хтось проходить фізичну підготовку, хтось частина кандидатів проходить медкомісію, військово-лікарську комісію, і частина готується вже до наступного завершального етапу. Це очні співбесіди, інтерв'ю з поліцейською комісією з кожним кандидатом. За словами поліцейських, це важлива подія у їхньому житті. І хоч рішення стати патрульним кожен приймав особисто, однак тепер усіх об'єднує спільна мета – захищати та допомагати. Якщо ми ж хочемо щось змінити, то треба спочатку міняти себе. І хочеться поміняти на краще державу. Я вірю в це, що ми будемо кращі і все буде добре. Для мене це було дуже вагоме рішення в моєму житті, оскільки я, як сказала, мені вже 31 рік, це є стабільне рішення. Я вважаю, що на даний момент це є дуже хороша ланка в державі нашій. Ми хочемо її підтримати. Родичі та друзі, які прийшли привітати новобранців, кажуть, що пишаються їх вибором. Чесно кажучи, я дуже задоволена, що вона вибрала таке. У неї ще плюс до того всього і юридична освіта. Я пишаюсь своєю сестрою. У свою чергу, головний патрульний Закарпаття Юрій Марцинишин наголошує, незабаром відбудуться певні зміни в структурі поліції, з'являться нові підрозділи. Плюс додатково в нас на сьогоднішній йде процес створення окремої роти тактичного оперативного реагування, скорочено називається ТОР. Це посилена рота, яка безпосередньо задіюється на заходи, на забезпечення заходів публічного порядку та безпеки і також на допомогу в першу чергу екіпажам патрульної поліції. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Закарпаття отримало найменшу дотацію з держбюджету на ремонт автошляхів. У 2018 році дорожня субвенція для області складе лише 218 мільйонів гривень. У той момент, як, до прикладу, Вінниччина матиме понад 623 мільйони. Окрім Закарпаття, не надто багато грошей перепаде і Чернівцям. Для Буковини передбачали тільки 182 мільйони. Водночас найбільше отримують Харківська і Вінницька області, а також Київ. Субвенції розраховані на фінансування будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Загальний бюджет дотації – понад 11,5 мільярдів гривень, які розподілили між усіма регіонами держави. Зранку в Тячівському районі на автодорозі між селами Тересва та Крива водій «Фольксвагена», здійснюючи поворот, повертаючи невеликі швидкості, не впорався з керуванням. Автомобіль врізався в дерево. Внаслідок ДТП одна людина загинула, трьох інших постраждали і госпіталізували до районної лікарні. Усім пасажирам по 23 роки. Вони мешканці села Терново. У поліції уточнили, загинув пасажир, який перебував на задньому сидінні. Його особа наразі встановлюється. Водій «Фольксвагена» з важкими травмами перебуває в реанімації. Автомобіль вилучено на штрафмайданчик поліції. Встановлюються всі обставини трагедії. Мукачево займає першу сходинку на Закарпатті за рівнем зібраних доходів. Таку динаміку місто демонструє третій рік поспіль. За 2017 рік середній дохід на одного мукачевця становить 6832 гривні, що є найбільшим показником у всій області. Загалом торік до міського бюджету надійшло більше 587 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. У нинішньому році місто планує зібрати до бюджету на 100 мільйонів гривень більше – 687 мільйонів власних доходів.
За 2017 рік рівень доходів на одного жителя склав 6832 гривні, що, слід зазначити, є найбільшим показником на Закарпатті. На 2018 рік Мукачево планує зібрати на 100 мільйонів гривень більше, ніж торік. Плановий показник дохідної частини складає 687 мільйонів гривень. Сьогодні на контрольно-пропускному пункті Ужгород у вантажному автомобілі митники знайшли контрабандні цигарки. Громадянин Білорусі віз з Росії до Чехії дошки, а між ними були заховані тютюнові вироби. Наявність акцизних марок та точна кількість цигарок наразі встановлюється. Це вже не перший випадок, коли сигарети намагались провести через кордон у такий спосіб. Півдні у пункті пропуску Ужгород прикордонники спільно з митниками завадили незаконному переміщенню значної партії тютюнових виробів через українсько-словацький кордон. Відомо, що автомобіль, яким керував 24-річний громадянин Білорусі, прямував з Росії до Чехії. Таким шляхом вантажівка прямувала вперше, що привернуло увагу прикордонників. На даний момент вживаються заходи щодо розвантаження автівки та встановлення кількості цигарок. Після спалаху кору закарпатцям загрожує дифтерія, а усе через низький рівень щеплення. Лише 45% дітей захищені вакциною, дорослі й того менше. В обласному лабораторному центрі кажуть, епідемія небезпечної хвороби цілком можлива. Останній випадок дифтерії в нас реєструвався у 2011 році в Великоберезнянському районі. Проте існують всі передумови для ускладнення епідемічної ситуації. Наразі область повністю забезпечена вакцинами для профілактики дифтерії. У зоні особливого ризику – діти. Без негайного введення сироватки половина хворих можуть померти. Під час минулої епідемії дифтерії в Україні на початку 90-х захворіло 20 тисяч людей. Летальних випадків було близько 700. В 90-х годах було багато смертельних случаїв і серед діток, і серед дорослого населення. Все населення вакцинувалося в так званих пунктах щеплень. Тобто турова імунізація тоді спосібствувала вивести з вспишки дифтерії. В Україні наявні лише 900 доз протидифтерійної сироватки, але цього критично мало. Спеціалісти попереджають, у разі поширення хвороби пацієнтам потрібні будуть 3 ін'єкції на день. Тому лікарі закликають до профілактики дифтерії. Для цього потрібне щеплення, тим паче, що вакцини на Закарпатті є. До року дитина повинна отримати 3 щеплення від дифтерії, після року до 16 – 2 рази, і потім отримувати кожні 10 років вже як дорослі людини. На 2018 рік Міністерство охорони здоров'я заклало в бюджет 40 мільйонів гривень, що підуть на закупівлю сироваток. Серед них і такі, що діють проти дифтерії. Степан Ткачук, Андрій Ніколаєв, Sirius News. Перечин місто легендарного листоноші ризикує залишитися без повноцінного поштового відділення. Нещодавно містяни почали нарікати у соціальних мережах, що єдина пошта працює у незвичному режимі. Тому перечинці не можуть вчасно отримати посилки та листи вже понад 3 тижні. Деякі з них телефонували на гарячу лінію Укрпошти, але почули у відповідь, що бракує працівників. До речі, така ситуація склалася у багатьох населених пунктах Закарпаття. Через низьку заробітну плату листоноші звільняються, а знайти їм заміну досить важко. Днями наша знімальна група завітала до поштового відділення Перечина, яке на той момент було відчинене, однак працювало лише до 15-ї години. До того ж, тут лише одна працівниця, яка приїздить з Ужгорода, аби відділення хоч якось функціонувало. Проте говорити про такі тимчасові незручності жінка категорично відмовилась. У свою чергу, керівник Закарпатської дирекції Укрпошти переконує, проблему вирішать найближчим часом. Звільнилася людина, йде зміна і підбір кадрів. Я думаю, на протязі кількох днів робота нормалізується. Мер Перечина намагався самотужки відновити повноцінну роботу поштового відділення, однак бажаючих працювати за мінімальну зарплатню поки не знайшлося. Жаль, що у місті, де стоїть єдиний в Європі, колись у світі пам'ятник листоноші, така ситуація із листоношами. Ну, це підприємство не відноситься до комунальних підприємств міста або району, тому великого впливу або якоїсь ми на нього не маємо. Водночас самі перечинці кажуть, що Укрпошта могла б стати більш мобільнішою і конкурентно спроможною на ринку послуг. Якщо доставити бандероль здатна будь-яка транспортна компанія, то передплатити газету чи журнали можна тільки у звичайному поштовому відділенні. Ірина Балло,
Андрій Ніколаєв, Sirius News. В Мукачеві продовжується відключення злісних боржників від послуг водовідведення. Роботи проводяться у різних районах міста. У водоканалі кажуть, після декількох попереджень проводять механічне відключення від водовідведення. Санкція стосується як приватних, так і багатоквартирних будинків. За послуги водовідведення та водопостачання окремі мешканці роками не платять за надані послуги. Борги начисляються тисячами, десятками тисяч. Тому нами прийнято рішення просто механічно відключати їх від комунікації. Мукачівський водоканал закликає жителів своєчасно сплачувати рахунки за надані послуги для подальшого використання водопостачання та водовідведення. Злата Лакатош, Руслан Комані, Sirius News. В Ужгороді зросте ціна на воду. Відтепер централізоване водопостачання містянам обходитиметься у 12 гривень 98 копійок за кубічний метр, а за водовідведення доведеться платити трохи більше 7 гривень. Тож загальний тариф складе 20 гривень 10 копійок за кубометр води. Збільшення вартості пояснюють рішенням Нацкомісії, яким регулюються комунальні тарифи на постачання холодної води, послугу центрального водовідведення обласним та міським водоканалами. Ця постанова набирає чинність з 25 січня 2018 року, інформує адміністрація Ужгородського водоканалу. Дерев'яна церква в селі Гукливий, збудована ще у 18 столітті, залишається найдревнішим храмом Воловеччини. Церква побудована з дерева, з каменю. Актуальна вона тим, що вона так і збереглася в недоторканому виді із автентичним іконостасом. Пам'ятка архітектури зі старовинними лампами, підсвічниками та іконами – гордість усього району. Але найбільше місцеві жителі радіють, що за три століття вдалося зберегти унікальний, виконаний у стилі бароко, іконостас. Автентичний старий іконостас зроблений при Австро-Венгрії, нічого не міняно, один раз поновлявся, обновлявся, посвіжався. І силами громади збережений, як він є у такому виді, як був. Сільський голова розповідає, що на початку 2000-х років церква знаходилась в катастрофічному стані. Тоді силами місцевої громади вдалося врятувати старовинну будівлю. У нас були заходи протиаварійні, що врятували церкву у 2000 році. Тоді замінили дах та відновили один із куполів храму, але зараз покрівля знову протікає. Стіни вкрились пліснявою, а дошки розтріскуються і стають трухлявими. Він зараз прийшов на годність і знову церква протікає. Ми будемо міняти оці всі там колоди, стіни і так само перекривати. Міняти перекриття вже почали. Також фахівці хочуть повністю відреставрувати церкву та професійно відновити іконостас. Займаються цим спеціалісти Львівська національна академія мистецтв. Вони будуть там встановлювати іконостас. Святодухівський храм Гукливого називають справжнім верховинським шедевром. Тому його збереження та відновлення громада вважає своїм першочерговим завданням. Михайло Удод, Антон Сущеня, Sirius News. На Київщині у житловому будинку вибух газу зруйнував кілька квартир. Один мешканець загинув, двоє потрапили до лікарні. Трагедія сталася у селі Новосілки Макарівського району. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, вибухнуло на першому поверсі двохповерхового будинку. Відтак у помешканні почалася пожежа. В результаті інциденту зруйновані стіни та перекриття поверхами. Мешканці будинку тимчасово відселені до родичів та сусідів. Жінку з опіками шиї та обличчя і чоловіка з гіпертонічним кризом госпіталізували. Пожежу вдалося ліквідувати лише за кілька годин. На місці працювало більше півсотні рятувальників. Було задіяно майже 20 спецавтомобілів. Наразі в будинку розбирають уламки даху та перекриття.
У Державній службі зайнятості проаналізували, хто в Україні заробляє найменше. За словами очільника відомства Валерії Ярошенка, найнижчі зарплати у медсестер, лікарів та вихователів. Це близько 3700 гривень. Що стосується регіонів держави, найвища зарплата в Києві. У середньому жителі столиці отримують 11640 гривень. Далі потім йдуть Київська, Дніпропетровська, Запорізька та Полтавська області. Тут заробляють 7400 гривень. Також у службі зайнятості наголосили, що за минулий рік середня заробітна плата зросла до 6700 гривень. Рівень зарплати в Закарпатській області збільшився через бажання роботодавців утримати кваліфікованих співробітників, сказав Ярошенко, пояснивши, що оскільки регіон межує з Євросоюзом, тут спостерігаються великі міграційні процеси і відтік робочої сили. Керівник держслужби розповів, що через безвіз є загроза того, що люди виїжджатимуть і шукатимуть гідну зарплату за кордоном. Він додав, що на сьогодні близько половини безробітних українців мають вищу освіту. Наразі в Україні наявні понад 100 тисяч вакансій. Масштабне ДТП сталося сьогодні вранці у Чернігові. Маршрутка зіштовхнулася з тролейбусом. В результаті постраждало 12 осіб. Четверо з них перебувають у важкому стані. За інформацією поліції, шофер мікроавтобуса не впорався з керуванням та врізався в тролейбус, водій якого лагодила струмоприймачі. Жінку з численними травмами доправили до однієї з чернігівських лікарень. Госпіталізували також 11 пасажирів маршрутки. Серед потерпілих – неповнолітня дівчина. Водій мікроавтобуса не постраждав. Чоловік пояснив, що його засліпило сонце. Розслідування аварії триває. Випускникам забезпечать додаткові умови для здачі ЗНО у 2018 році. Про це розповіла директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. За її словами, цьогоріч вперше запровадять апробацію з української мови для осіб з важкими вадами зору шрифтом Брайля. Вони будуть реєструватися одразу на додаткову сесію, матимуть подовжений час виконання завдань, для них видрукують спеціальні зошити. Також гарантується переклад тестових завдань 6 мовами національних меншин. Якщо учасник потребує якихось додаткових умов, пов'язаних із медичними показниками, це слуховий апарат, мова жестів, складання ЗНО на першому поверсі закладу чи заїзд через пандус за умов ДЦП. При реєстрації на ЗНО про це необхідно зробити позначку і надіслати оригінал медичної довідки, наголосила Лариса Середяк. Сорок восьмий щорічний Всесвітній економічний форум офіційно стартував у альпійському містечку Давос у Швейцарії. Головна тема цього року – створення спільного майбутнього в розрізненому світі. У містечку проживає всього 4,5 тисячі чоловік. І щороку сюди для обговорення нагальних проблем глобальної економіки приїжджають тисячі учасників з усього світу і працівники ЗМІ. Цього разу участь бере понад 3 тисячі чоловік, зокрема близько 70 голів держав і урядів, а також 45 власників міжнародних організацій. Крім того, приїхали представники наукових кіл та шоу-бізнесу. Форум у Давосі – також майданчик для двосторонніх зустрічей між головами держав, вищим керівництвом та іншими чиновниками, яким є що обговорити за зачиненими дверима. Так, директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард уже зустрілася з деякими політиками і підприємцями, зокрема із прем'єр-міністром Сомалі. У залі засідань зі зверненнями виступили прем'єр-міністри Індії та Канади. Джастін Трюдо сказав, що його країна докладає всіх зусиль, щоб переконати президента США Дональда Трампа не виходити з НАФТА – зони вільної торгівлі, до якої входить США, Канада і Мексика. Він також додав, що Канада і 10 інших учасників Транс-Тихоокеанського партнерства завершили переговори про нову угоду, яку збираються підписати вже в березні. Раніше із цих переговорів вийшли США. Наступного року до Канади переходить право головування у Великій Сімці. Трюдо сказав, що одним із його головних завдань буде захист прав жінок. Однакові зарплати в чоловіків і жінок ще не означають однакові можливості або однакове ставлення. Однакові зарплати в чоловіків і жінок – це ще дуже далеко від вирішення питань планування сім'ї, просування по службі та трудової безпеки. Тим часом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді говорив про протекціоністські настрої і ослаблення позицій глобалізації. Водночас він зазначив, що Індія відкрита для бізнесу. Моді став першим за 21 рік індійським головою уряду, який відвідав форум у Давосі.
У більшості країн можна бачити зниження потоку міжнародних інвестицій, зростання глобального постачання також зменшилося. Вирішувати цю тривожну ситуацію потрібно не ізоляцією, а розумінням, запровадженням змін і створенням нових правил, які відповідають цим змінам. А поки тривають обговорення, у самому Давосі оговтуються після декількох днів рясних снігопадів. Снігу випало так багато, що дехто із делегатів на силу дістався до місця проведення форуму. На вертольотах це було також небезпечно через погану видимість. Цей серб живе в Давосі 37 років. Я ніколи раніше не бачив стільки снігу. Згідно з прогнозами, найближчими днями погода буде ясною. Проте, як і раніше, існує небезпека сходження лавин. Форум триватиме до 26 січня. Голівудська акторка Кейт Бланшетт, болівудська зірка Шахрух Хан і музикант Елтон Джон отримали нагороди на швейцарському альпійському курорті Давос. Церемонія пройшла як захід Всесвітнього економічного форуму. Їх удостоїли премії «Кристал» за гуманітарну роботу. Нагороди вручала Гільде Шваб, голова і співзасновник фонду соціального підприємництва. Бланшетт нагородили за її кампанію допомоги біженцям. Таємницю розкрито. Я сліпа, як кажан. Я дуже вдячна за визнання масштабів і серйозності всесвітньої міграційної кризи, а також за визнання того, що ми всі відповідальні за пошук рішень. Шахрух Хан отримав нагороду за роботу із захисту прав жінок та дітей в Індії. Я дуже зворушений, що отримую нагороду разом з вами двома. Невеличке прохання. Можна зробити з вами селфі? Служіння іншим – це не вибір кожного з нас. Це обов'язок, який усі ми маємо виконувати заради людства. Елтона Джона вшановано премією за боротьбу проти епідемії ВІЛ-СНІД. Мене називають соло-виконавцем, але ніхто по-справжньому не є ним. Якщо ми хочемо бути разом, то ніколи не повинні закривати очі на страждання людей. Одразу після церемонії показали балетну постановку, створену у співпраці з Міланським театром «Ла Скала». Форум у Давосі завершується в п'ятницю 26 січня. Яскраві квіти і грайливі метелики оживили вечірню площу Лестер-сквер у британській столиці. Цей чарівний сад виріс на час арт-фестивалю «Люм'єр Лондон». Свої роботи виставили на огляд художники й дизайнери з багатьох країн. На світлові інсталяції можна натрапити в найвідоміших місцях міста. В одному з парків погойдуються стрункі ряди екзотичних квітів. Виходячи на площу Гранарі-сквер, немов поринаєш під сині хвилі. Ми охопили центр Лондона і перетворили його на гігантську відкриту художню галерею. Усі 58 інсталяцій створили художники, які використовують світло дуже незвично, а люди можуть вільно тут гуляти. А тут гойдалки, що світяться. Охочих згадати дитинство не меншає. Ми хочемо, щоб усі приходили сюди і насолоджувалися. Чим більше людей, які приходять і гойдаються на гойдалках, тим багатша композиція. А над лондонським Чайнатауном плавно ширяють фламінго. Британська художниця Джо Покок створювала світлову інсталяцію з думкою про мігрантів. Птахи не визнають кордонів. Вони летять туди, куди їм потрібно і коли їм потрібно. Я провела паралель із міграцією людей. У них усе інакше, коли потрібно переміщатися по світу. Прогулюючись повз готель «Кафе Роял», можна зустріти дівчат із люминесцентними парасольками. Світлові інсталяції прикрасили вокзал «Кінгс-Крос», Вестмінстерське аббатство, а також вулицю «Ріджент-стріт» і «Пікаділлі». Такими були новини 24 січня. Sirius News – те, що відбувається насправді.